Теперь за пользование нерастаможенными автомобилями на евро-номерах будут штрафовать владельцев. Если прошло больше месяца после временного ввоза транспортного средства, придется заплатить 170 тысяч гривен или машину конфискуют. За передачу евробляхи в пользование другому гражданину или использование такого авто для предпринимательской деятельности тоже грозит штраф. Тот, кто ввозил автомобиль, заплатит 34 тысячи гривен. Ці штрафи буде накладати митниця. Верніше, за рішенням суду, тому що ці статті передбачають можливу конфіскацію транспортного засобу. Національна поліція буде обмінюватися інформацією з нами, а ми з національною поліцією. І поліцейський, патрульний поліцейський матиме чи вже має право зупинити громадянина, який кермує транспортним засобом з іноземною реєстрацією, перевірити за нашою інформацією, за інформацією митниці, чи не протерміновано термін тимчасового ввезення. Кстати, за период льготного растамаживания в тройку лидеров по количеству перерегистрации евроблях вошла и Одесская таможня. Впереди только Закарпатская и Киевская. Так, в нашем городе растаможили почти 11 тысяч автомобилей. Благодаря этому в госбюджет поступило более 380 миллионов гривен.